Біля суду зібралися майже півсотні працівників лікарні. Вони не хочуть, щоб приміщення медзакладу передали Тернопільській громаді. Про це розповів тимчасовий виконувач обов'язків директора медзакладу Володимир Лісовський. На останній сесії районної ради було прийнято рішення розділити майно, яке знаходиться на території міста Тернополя, в рівних частках між шістьма громадами, які активно приймали участь в свій час в будівництві цього майна. І зараз залишитися без майна, де немає можливості впроваджувати свою діяльність, практику, ну, звичайно, це є неправильно. В той же час я розумію і позицію міста. Це їхнє право боротися за майно, тому що так зробив закон. Чому працівники лікарні не хочуть, щоб майно медзакладу належало Тернопільській громаді, розповіла виконувачка обов'язків медичного директора райлікарні Галина Осінчук. І якщо цей лікувальний заклад перейде у власність міста, значить доступ нашим, ми вважаємо, нашим громадянам буде дещо обмежений. За словами начальника відділу охорони публічного порядку Степана Савика, медики не порушували громадський порядок. О 10:30 в господарському суді почався розгляд справи. Головуюча суддя Надія Андрусик повідомила, що сьогодні суд планує заслухати вступні слова сторін, провести дебати та вивчити документи. Першою дали слово представниці міськради Олені Олійник. Верховною Радою України було прийнято закон України про внесення змін до деяких законів України щодо впорядкування окремих питань організації та діяльності органів місцевого самоврядування і районних державних адміністрацій. Цим законом було закладено обов'язок районних рад передати об'єкти спільної комунальної власності у власність тим територіальним громадам, на території яких ці об'єкти знаходяться. Представник Тернопільської районної ради Павло Левків каже, райрада погоджується, що майно райлікарні мало бути передане тим громадам, на території яких воно знаходиться. Тернопільська районна рада заявила про часткове визнання позовних вимог, а саме в частині визнання незаконним та скасування рішення Тернопільської районної ради номер 747 від 17.11.2020 року про передачу до комунальної власності сільських, селищних рад Тернопільського району частки майна спільної власності територіальної громад сіл та селищ. Про що була подана на ім'я господарського суду Тернопільської області відповідна заява про визнання частини позовних вимог від 26.01.2021 року. Також учасниками цієї справи є представники районної лікарні та шести громад, яким передали майно медзакладу – Великобірківської, Байковецької, Великогаївської, Великоберезовицької, Підгороднянської та Білецької. Представник Великоберезовицької громади Володимир Тимчій каже, коли на сесії Тернопільської районної ради попереднього скликання вирішили передати майно лікарні шести громадам, Тернопільська міська рада не могла на нього претендувати, бо Тернопіль мав статус міста обласного значення. Я стверджую про те, що місто Тернопіль, об'єднана громада міста Тернополя, не мала жодного права на будь-яке майно, яким розпорядилася Тернопільська районна рада. Тому, каже Володимир Тимчій, просить суд відмовити у задоволенні позову Тернопільській міськраді. Його підтримали й інші представники громад. Представник Підгороднянської громади Володимир Осядач каже, закон не забороняє громадам мати майно на території інших громад. Закон про місцеве самоврядування говорить про те, що територіальні громади мають право мати об'єкти комунальної власності на території інших громад. Тобто цього права я зараз уточню. Пункт 1.3 частини 9 статті 60. Виступи сторін загалом тривали близько 3 годин, тому дебати та розгляд доказів перенесли на 12 травня. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль.